В Україні з'явилася ще одна можливість для пошуку роботи. Розробники створили унікальну платформу «Мапус», що допомагає знайти спеціалістів або замовників поблизу своєї оселі. І головне, сервіс не стягує жодних комісій. Як користуватись застосунком та скільки людей вже скористались можливістю знайти роботу – дивіться в сюжеті. Тетяна – студентка 4-го курсу. Вона не має можливості працювати на повний графік, зате підробляє фотографом. Замовників допомагає знайти «Мапус». Я не витрачаю багато часу на дорогу, наприклад, до студії. Зараз можу завдяки погоді на вулиці фотографувати. І це дуже зручно, швидко. Унікальність сервісу в тому, що ні замовник, ні виконавець не сплачує жодних комісій. Своєго роду соцсеть, де ні заказчик не буде обремінен абонплатами, всякими пополненнями, ні исполнитель не буде обремінен комісією, да, і буде отримувати 100% доходу. Саме важна ідея – це придати услуги местоположення. Тобто услуга в основному зв'язана з нашим местоположенням і местоположенням исполнителя. Тому чим ближче услуга, тим вона вигідніше. Додаток містить карту, що відображає розташування фахівців, готових виконати завдання, та замовників, які розмістили ці завдання, а також їхні статуси, оцінки і кількість. За останній час до нас приєдналося близько 15 тисяч користувачів по всій Україні. Ми працюємо не тільки у Києві, а навіть у маленьких селах та містах. Наразі на платформі можна знайти понад 300 різних послуг – від кейтерингу до репетиторства. Проте цим переліком можна не обмежуватись і створювати свої. Пропозиції різняться залежно від міста. Там послуги, вони трохи інші. Тут у Києві популярні кур'єри та, наприклад, клінінг. А там, якщо потрібно полагодити дах чи прокопати картоплю. Реєстрація у додатку досить проста. Вам необхідно ввести своє ім'я, номер телефону та імейл. А те, що він не стягує комісії, повинно заохотити українців шукати роботу на батьківщині. Щоб зупинити виїзд людей за рубеж в пошуках роботи, як временно, так і на постійно. Предоставити нашим гражданам можливість заробляти вдома. І з мінімальними втратами. Наталя Макогон, Аніта Кополенко. Новини «Правда» тут.